16-річний маріуполець Богдан Макіїв та його 24-річна сестра Анжела з маленьким сином більше тижня живуть у родині свого двоюрідного дядька. Дядина каже, вони з чоловіком запропонували двоюрідним племінникам вибиратися з окупованого міста та російської депортації сюди, в село на Хмельниччині. До цього часу, каже Людмила, ні Богдана, ні Анжелу жодного разу вони з чоловіком не бачили. Ну, фотографії бачили, отак. Вони вже тато і мама під обоє, як кажуть. Я за один момент став і батьком сина, і батьком дочки, і маю внука з цієї дочки Анжели. І ще мого сина родився, син мій внук. Ти бачите, я багата людина. Людмила розповідає, рідна мати Богдана і Анжели менш ніж за місяць померла від онкохвороби. Мати виховувала Богдана одна, і після її смерті хлопець жив з бабусею і дідусем в Маріуполі, де останні тижні нічого було їсти, а за кілометр від хати росіяни активно обстрілювали місто. Богдан каже, бабуся і дідусь не хотіли його відпускати. Волновались за мене, боялись того, що я не доїду. Їхав, каже, з Маріуполя з іншими людьми до Запоріжжя, а там сів на потяг до Хмельницького, майже без грошей і їжі. Ми їхали на мікроавтобусі, приїжджали блокпости, зупиняли, провіряли документи, речі, консерви. І там в поїзді добрі люди теж підкармлювали, ділились їдою. Його сестра Анжела розповідає, хвилювалася за брата більше, ніж за себе. Сама, каже, на момент окупації Маріуполя була з дитиною в депортації на території РФ в Володимирській області. На першій неділі вже зайшли ДНР. Відсиділи ми з ними ще 2 тижні, закінчилася вода, їжа, варили манку на воді. І до нас зайшли ці руські воєнні. І вони сказали, або ви виїжджаєте, або ви тут помираєте з голоду. Нам обіцяли житло, допомогу, ці ж путінські по 10 тисяч, лагодували помиями. За її словами, росіяни, які жили в місцях розташування тимчасових пунктів, говорили їм таке. Вам там Маріуполь уже відстраюють, він буде ще краще. Там така пропаганда, там в них всіх так промити мізки. Анжела розповідає, дядько Леонід, якого тепер називає татом, зв'язався з нею телефоном та допоміг їй через урядові і громадські організації втекти з депортації. Спочатку, каже, волонтери доправили їх в Москву, звідти в Брест, потім в Україну. А над її 16-річним братом дядько з дружиною взяли опікунство. Леонід Котик каже, стати опікунами сироти навіть у воєнний час складно. Довідку про несудимість брав 2 суток. І щоб зробити зараз офіційно, що дитина сирота, потрібно довідку про смерть мами. Щоб довідку про смерть мами, там ще в Маріуполі ДНР, там немає, все ж розбомбили. Є довідка з лікарні, виписка про смерть мами з ДНРською печаткою. Вона недійсна. У Леоніда з Людмилою 3 народжених ними дітей. Наймолодша дочка Тетяна, ровесниця Богдана, каже, має 2 старших братів і не думала, що матиме 3-го. Чесно, не думала такого, що таке станеться, але вже ми дуже подружилися. Любимо одне одного, як рідні. У нас таке село маленьке, дітей мало. Я йому заміняю всіх друзів тут. Богдан, каже Людмила, пішов в 11 клас сусідньої Улашанівки. Після закінчення, каже тато Леонід, вчитиметься на зварювальника, як він та 2 старших синів. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.